Урок з плавання 10 хмельничанок розпочинає з розминки та інструктажу. Їх проводить тренер Микола Кушта. Він розповідає, настанови обов'язкові, бо не всі вміють плавати. Ми вивчаємо такі базові елементи, як триматись на воді, правильно дихати. І якщо є страх, то побороти страх. 27-річна Тетяна розказує, прийшла на заняття саме побороти страх, бо не вміє плавати. Дівчина користується дошкою для плавання та тримається мілини. Бортик спеціальний, от зараз тут десь, от, не знаю, 1,50 м, а там вже далі глибше. Ну, там інструктор пояснив, що є безпечна зона і є там, де поглибше. Ну, трошки страшно. Дівчина каже, майстер-клас плавання їй подобається, тому міркує, чи не записатися на тренування. Дуже класно, особливо перед літом, літнім сезоном. Взагалі супер. Думаю, можливо. Інструктор говорить, на це заняття запрошували хмельничанок віком від 18 років і старших. Тренер каже, плавання підходить 99% дорослих. Плавання – це такий універсальний вид занять, який дозволяє підтримувати тіло в формі, але уникаючи різноманітних травматичних нагрузок на сустави, на хребет. Ну, таке йде більш оздоровче, спокійне. Немає різких рухів. Для здоров'я кращого немає. Щоб потрапити на майстер-клас, розповідає адміністраторка і медична сестра басейну Аліна Фаренюк, треба було заповнити онлайн-заявку та взяти довідку про стан здоров'я. Маска, довідка, обов'язково має бути шапочка, купальник, рушник, зміненого взуття і засоби особистої гігієни. Із її слів, записалися на заняття більше 30 жінок. На цей захід активно записувались жінки, дуже багато хотіли попасти. Вирішили, що 10 людей, так як під час карантину велика кількість не дозволяється. Заступник завідувача басейну Ярослав Мельничук розказує, учасниць майстер-класу обирали застосування випадкового онлайн-сервера та запевняє, хто не потрапив на безкоштовний урок цього разу, зможе поплавати за місяць. Ми запропонуємо відвідати наш наступний майстер-клас, який відбудеться вже в квітні. Відповідно до карантинних обмежень є обмеження по самостійному плаванню – це 4 людини на доріжці, і для групового плавання – це 6 людей. Безкоштовне заняття з плавання, додає Ярослав Мельничук, влаштували з огляду на статистику. Відповідно до статистики за 2020 рік співвідношення чоловіків та жінок нерівне. Чоловіків відвідувало в минулому році на 20% більше, тобто 60/40. Тому акцент цього разу зробили на жінок. Микола Кушта каже, восени та взимку басейн відвідують більше чоловіки. Жінки, з його слів, починають займатися плаванням за місяць-два перед сезоном відпусток. Навірно, щоб привести себе в форму. Ну, плавання, воно підтягує всі м'язи працюють повністю. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.